Херсону. Хмельниччина їде на Херсонщину. Відправляємо 6-7, 8 вантажівок з їжею, з будівельними матеріалами. Продукти харчування, все, косметика. Наша область є області донором для Херсонщини. До речі, акція проходить, бачите, там є навіть такі написи. Хер з ними, Херсон з нами. Все буде Україна. Єдності сили. Тільки вночі виїхали теж бригада наших електриків, дві бригади електриків, які теж поїхали з технікою, поїхали допомагати Херсонщині відновлюватися. Все буде Україна. Слава ЗСУ, слава Україні. Зняти обсяги того всього, що нам понавозили. Ми вам дуже дякуємо. Шепетівка, ви просто неймовірні. Це речі. Це ось дівчатка попакували більше 100 наборів ось таких продуктових, важелезних. Там ліки, водичка. Тут у нас консервації ще дуже багато залишилося. Всі ділилися, всі чим можемо ділитися. Ось бачите, це все буде відправлено сьогодні на Херсон. Саме основна була задача – це сформувати ось такі набори, в яких є перелік, зараз ми вам скажемо, цукор, крупа, тушонка, сірники, туалетний папір, олія, картопля, але ми ще додавали морку і буряк, смаколики, макарони, сіль, фасоль та чай. Я думаю, що це буде вагома допомога для наших земляків, для херсонців. Разом до перемоги, в єдності наша сила. Дівчатка, можете помахати, дівчатка? Дякуємо. Всім вітання, друзі. Гуманітарний вантаж від Хмельниччини, Херсонщини вже у Миколаївській області, у Первомайську. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, а це і громади, це мешканці Хмельниччини, це бізнес. Сформували колону і завантажили будівельні матеріали, продукти харчування, питна вода, овочі. І вже скоро весь наш вантаж буде у Херсоні. Дякуємо Миколаївщині, дякуємо Віталію Кіму за підтримку, за сприяння. Дякуємо Сергію Гамалію за ініціативу і підтримку і сприяння. Всі разом можемо робити гарну справу. Все буде Україна. На зв'язку. Ну що, ми доїхали. Станемо. От і стела. Зараз зробимо фото на фоні стели. Ребятки, да? Ми знаходимося на центральній площі міста Херсону. Наші волонтери розпочали роздачу продуктових наборів, різних продуктів мешканцям Херсону. Людей багато, мами з дітками, як ви бачите. Разом допоможемо.